Вітаємо, пані посол. Дивлячись на ваше вбрання, можна з впевненістю сказати, що ви найяскравіший фанат Великої Британії на Євробаченні. Це фантастична честь бути послом її величності у Києві і представляти Об'єднане Королівство. Цією сукнею я це яскраво демонструю. Куди ще, як не на Євробачення, її вдягнути? Ви дуже смілива жінка. На дворі зовсім не травнева погода, а ви так легко вбрані. Думаю, краще сказати, що я дуже жорстка жінка. Відчайдушна? Так, завжди. Давно стежите за конкурсом Євробачення? Саме так. Всі мої друзі знають, що я щороку влаштовую вечірку з нагоди Євробачення. В Японії, Південній Кореї, Грузії, де б я не працювала. Минулого року ми влаштували свято, коли перемогла Джамала.